500 мільйонів доларів на рік. І загальний обсяг втрат – десятки мільярдів гривень. У мене питання перше, якщо можна, допоможіть мені. Хто такий пірат Віктор Алієв? Якийсь представник відповідного криміналітету. Так. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, є якісь кримінальні справи, з приводу цієї? Будь-яке прізвище чи прізвисько, яке знає... Головний, один з головних піратів, так скажімо. Да. Вони є тричі інші початкові стадії розслідування кримінальних проваджень, але не ефективні і вони не доходять до суду. Займіться, будь ласка, я вас дуже прошу, вас, Службу безпеки України, всі правоохоронні органи, не рухуйте, будь ласка, пан князь. Ну, дякую. Я не буду зараз всі прізвища. Почнемо працювати по всім прізвищам цих трьох областей. Я думаю, і ці люди, вони самі про себе це знають, вони зараз нас слухають. Тобто найкращий варіант, щоб вони збирали свої речі, змінили адресу свого існування, змінили країну свого життя. Це для них буде найм'якший варіант. З приводу, я хотів вас запитати, ці схеми і нас, поліції, як я сказав, і Служба безпеки, я так розумію, що ми зараз, якщо ми кажемо про Житомирщину, це Олевський та Овгунський район, правильно? Так, це два таких потужних району. Так, керівники райвідділів поліції, я вас дуже прошу звільнити. Зробимо. Це і Борис, знаєш, Володимирський. Так. Коростенський район там кращі попальні. Коростенський район теж? Так. У мене така інформація. Ми підійдемо до цього питання швидко і ефективно. Так. Да. Що стосується керівника області поліції, є ця людина? Yeah. Доброго дня. Доброго. Да, скажіть, будь ласка, що у вас відбувається в області? У нас іде боротьба з цим незаконним порушенням. А яким чином? Про це говорить результат. Вам приємно, що про поліцію, яка дійсно там, яку поважати повинна. Вам приємно, що про вашу поліцію кажуть, що ви всі теж в схемі. Це як нам всім чути, як нам жити в Україні з цим, як про яку безпеку ми говоримо. Це неприємно чути, і дійсно факти, які документують, ми стіла служба безпеки України, викрили начальника обласного району, він зараз на сторону від посади, ховається на лікарняні, я не можу його змінити посад, тому що він лікар на лікарняні. Але рішення, які ми вже приймали. Я вибачаю, це ви про пана Зозулю говорите? Це ви про пана Зозулю говорите, так? Які інші? Які інші? А що з паном Зозулю? Пан Зозуля раніше був відсторонений, я просто уточнюю. Там ще пан Лазаренко у вас, так? А скільки ви років вже працюєте у Голову? Четвертий. Четвертий? Тобто ви знаєте, що у вас тут відбувається? Так, і я хочу сказати, що результати діяльності за останні 3 роки вони йдуть на покращення. Ми майже тому вас зупинити практично реальне себе мою, тому що треба дуже ділити сили. Я вам не вірю, вибачте, будь ласка. Я буду говорити з керівником. Я теж вам рекомендую дуже покинути свою посаду. Буду говорити з паном Аваковим, зараз з паном Князем, якщо можна. Я не вірю вам, тому що за 4 роки, ви кажете, ви припинили, а у нас є економічні висновки, з чого тут припинилось, хто припинив. Знаючи, ми прилітаємо, припинили. Ну і там, і про польську біржу, там окремо, якщо хочете, послухайте, пан Гончар. Тобто я вам можу це запропонувати, може ви нормальна людина, і може ви в схемі не були, але ви не можете зробити нічого з піратами, бурштинними Житомирщини. Я вам дякую. Скажіть, будь ласка, сідайте, будь ласка, дякую. А хто голова області Служби безпеки? Ви обласний голова? Скільки років ви працюєте? А ви знаєте, що Служба безпеки України теж в цій схемі? Жодно. А як вони працюють з бурштином, якщо не по схемі? Яким чином?
сьогоднішній день управлінням вилучено 13 тонн бурштину, понад 13 тонн бурштину. Прибущання над нами. Ми про це поговорили. Да. Да. Я вам дякую, ми змінимо голову Служби безпеки України, що я хотів би, щоб пан Іван Геннадійович Баканов розглянув іншу кандидатуру.